Львів'яни налякані інформацією, що одна з місцевих частин внутрішніх військ збирається виїжджати до Києва, щоб там посилити охорону громадського порядку. До чого насправді готуються силовики, з'ясувала наша знімальна група. Поїздку офіційно заперечили. У частині тривають звичайні будні. Солдати, які лише минулого тижня склали присягу, зараз навчаються, як протидіяти злочинності. Розповсюджена в інтернет-ресурсах інформація неправдива, запевнило військове керівництво. Військова частина 4114 займається в звичайному режимі. 5 днів на тиждень ми приймаємо участь в охороні громадського порядку. Один день у нас вихідний і один день занять. Ніякої команди на виїзд будь-куди, чи то в Київ, чи куди, в нас не надходило. І щодо підготовки до будь-якого виїзду, також ніякої команди не надходило.